О, привіт! Нічого собі, малеча з нами. Треба було мого малого брати. О, все готово. Трошки полонинка. Там будемо готувати банош, а направо прогуляємося метрів 600 до самої вершини. А звідти буде панорама. На Борозаву будемо бачити і гору Кук, і весь Борозавський хребет, і сюди в сторону Міжгір'я, Кам'янки і так далі. Буде гарно. Легка осіння прогулянка чекає. На грабі, там Так. за березою. Правіше. За березою. Не самовисокий, а лівіше від тої високої. А біля нього? А біля нього то Магора, Магор. а там Кам'янка з тої сторони. Кам'янка, я, кажеться, не була. Але гра була. Ні, Бенчур він в стороні, там йде за ним Кук, а Бенчур в стороні. А там видно, дивіться, Негровець і гору Горб, де ми були, хто був. Оце видно хребет Пішконя. Оце от гостре під Хмаркою. Оце самовисокий горб, а лівіше за ним там Негровець менший. Ну він вищий трошки, але за те, що він туди далі від нас, то кажеться менший. А справа це Мерша. Ми були минулого року на День туризму там. І Трихутари три Мерша. хута. Да. Ми сюди спускалися з тим схилом Міжгір'я. Стоїмо, відпочиваємо. Найважливіша частина йде остання. Так, замикаємо. Замикаючи. Бо без вас ні. Що, ми їсти будемо? Будемо готувати банош. Така попа у нас сьогодні. Навіть маленький є цей водоспадик. Малечий, але гарно. Паличку треба? Ні? Я ще не опроділа.
Тягнуто. Давай так. Оп, обережно. Прик. Бо там незручно, там бачиш, які виліли вже овраг величезний. Так, я теж збирала грибочки. Трішки зібрала, зараз покажу. То королівське п'ято. Маємо в шапочку вдягати. Бо холодно, вітер холодний. Жерець такий. Добре. Знову вдягаємось. Курточки, шапочки. Шапочки. Але яка краса. Літрові. Є Картонні мастер-шеф. коробки літрові. Мастер-шеф, це легше, бачиш, в ніякому разі не... А вони натуральні. Кулінарні. Кулінарні. Не кондитерські солодкі.
Чи троє ті, що... Це було. Так, Зараз я буду. Я за нею Ви за сьогодні. мене не переживайте. за блогер. Вам це давати? Все. Все. А ви не були минулого разу, коли ми таке робили на горі? Дай бринзи. А ті бринзи ваші. На грабі я таке їла. Дуже. Так, на грабі. Тоді Наталя. Нічого страшного, то білок буде. То білок. Білок, то Вітром занесло. Дякую. Важко. О, яка смакота. Ну. У мене банош. Кого ще нема, всі мають їсти. Ой, всі мають їсти. А, всі.